Привіт усім! Це програма «Дачники» і сьогодні ми поговоримо про те, як сформувати тіньовий квітник. Який асортимент рослин треба висадити, аби, незважаючи на те, що квіти будуть постійно у тіні, вони все одно квітували і були гарними і радували ваше око. Допомагатиме мені сьогодні експерт, досвідчений дачник-садовод Юрій Григорович. Що ж, поспілкуємо сьогодні про квіти, про асортимент квітів рослин, які ростуть гарно у тіні. Ми добре знаємо, що зазвичай квіти взагалі рослини люблять сонце, ну, максимум на півтінь. Але як бути з тими місцями, де сонечко майже не проглядається, а хочеться, щоб теж там не було залисин і був такий гарний квітничок? Є такі рослини, які обычно ростуть в тіні. Вот, это лісні рослини. Ну, давайте одразу тоді перерахуємо. Ми вже підготували тут асортимент рослин, про кожну з них окремо ми вам розкажемо, власне, коли будемо висаджувати. Давайте коротко, поки їх перерахуємо. Тобто зараз мова йде про рослини, які винятково в тіні ростуть. Исключительно в тіні росте папоротник. Так, папороть, що ще? Капитняк. Капитняк – це що це за рослина? Це лісова рослина? Это, да, это лісне рослини. Ну, ми детальніше поговоримо, коли будемо висаджувати. Так, да, воно росте обычно в глибокій тіні. Также барвінок, таке красиве рослини, він весною цвіте красивими голубими цвіточками. Некоторые види хост ростуть исключительно в тіні или полутіні. І вот. Примула, я бачу, в нас є. І примула. Вот. Она весною цвіте, а красивые ее листья, ну, потом все лето зеленеют. Залишаються зеленими на все літо. Отже, лист. Наш квітничок завжди буде свіжим, завжди буде гарним і буде зеленим. Да, і буде радувати глаз все лето, несмотря на те, що він росте в тіні. Добре, Юрій Григорович, скажіть, ну, тіні, як то кажуть, має різницю, да? Чи має значення взагалі, який ґрунт, ну, враховуючи ті рослини, про які ми зараз говоримо, чи має значення, під яким деревом чи під яким кущем росте рослина? Для лісних цвітів це не має значення. Ну, в основному, ґрунт можна взяти там же із лісу. Особого удобрення вони не требують. Ну, зараз от я хочу розуміти про локацію, тому що в різних місцях ділянки, ну, насправді, тінь дають різні дерева. Десь верба дає тінь, десь береза дає тінь, десь, ось, як у нас, шипшина, це ж кущ шипшини, правильно? Так. Да. От. Чи має оце значення? Бо кожна... Або десь, скажімо, ялинка, ялиця чи сосна. От сосна дає, наскільки, поправте мене, якщо я помиляюся, вона підкислює ґрунт. От чи має оце значення? Очень мало рослин, які ростуть під сосною. Там завжди лежить хвоя, вот, і вона не дає проростати ніяким рослинам. Вот. А тут в саду не має значення, під якими деревами їх садити. Для них головне, щоб була тінь. Отже, квіти, які люблять тінь, винятково тінь, насправді не має значення, під яким деревом чи під яким кущем, головне, щоб не під сосною. Це важливо запам'ятати. Перш ніж ми перейдемо від слова до діла, як то кажуть, да, і вже почнемо висаджувати таку невеличкий такий наш квітничок, сформуємо. Так, ну, Юрій Григорович, розкажіть мені, з чого почати і як розташувати ці рослини, які в нас є, ну, на оцій невеличкій діляночці, яку ми маємо. Ну, я рекомендую начать с самых крупных, с посадки самых крупных растений, это папоротник. Папоротник у нас будет расти вот здесь, в центре. Так, зараз почекайте, я его беру, щоб не пошкодити. Який гарний. По центру будемо, так? От тут будемо? Так. Да. Можна чуть, от так. От так, от так, так. Так, добре, тоді зараз я... Угу. Так, папороть взагалі, звідки до нас ця рослинка прийшла? До нас. Вона у нас у всіх лісах в тіні росте этот папоротник. На Україні його везде, во всіх лісах повно. Вот. А як так сталося, що вже на ділянках папороть росте? Ну це ж лісова рослина. Це лісне рослиння, вот, а на участки його беруть із-за красивих листів. Из-за неприхотливости. Тобто вот. Невибагливий у доглядь папороть. Оно совершенно неприхотливое, растет в тіні отлично. Вот в тіні практически всегда влажная земля,
Вот полива особого ему не надо. Вот, не треба додатково поливати? Папороть же любить багато вологи. Ні, он не любить багато вологи. Да? Так, Юрію Григоровичу, якої глибини нам треба ямка для цього куща? Так достатньо на штик лопати, от, викопати ямку. Ну, на штик в мене ж маленька лопатка. Оцього достатньо? Достатньо. А в діаметрі? От так і достатньо. Заливаємо воду сюди спершу? Да. Так, заливаємо водичку. Є, достатньо. Угу. Вот. І, власне, висаджуємо, так? І висаджуємо. О, такий він гарний. Такий. А взагалі рослинку, це скільки оце у цьому кущику? Це скільки йому? Ну, за віком я маю на увазі. Він вирос от отростка за, ну, этой весной он вырос. Тобто фактично місяць-два такого розміру, да, сягає папороч. Это такое травянистое растение. Вот, и оно размножается побегами. Від кореневої системи йдуть від кореневої системи йдуть побеги, і він розпространяється. Так, все є? Готово? Да, готово. Які шкідники, які хвороби вражають папороть? Не замечав, що на нього якісь болезні. Совершенно нормально себе чувствує. Ну, вот. Для папороті я знаю, що надважливо, аби не попадало взагалі, не попадали сонячні промені, оскільки обпікаються листочки, так? Так, да, це исключительно тіньове растіння. Тобто, якщо ми бачимо, що в нас кінчики жовтіють або всихають, це перша ознака, що обпікається листя, що, да, не вистачає вологи і що проходить сонце, так? Так, да, да, да. Так, добре, зрозуміло. Підживлювати якось взагалі. Якісь є вимоги до папороті? Ні, він росте практично на всіх ґрунтах, от, удобряти його не треба. От посадили, от, все, посадили, і тільки поливаємо. Прекрасна поливаємо. Рослина. Він прекрасно розростається, прекрасно себе чувствує в тіні. Супер. Це для тих дачників, які хочуть, щоб у них було гарно, зелено і, да, мінімум зусиль, правильно? Да. Я зрозуміла. Так, що наступне ми висаджуємо? Надо висадити, наверное, следующими хости. У нас їх тут два види, так? Два види хости. Ну, розкажіть, поки я їх дістаю, чим вони відрізняються? Они ничем не отличаются, они отличаются только цветом листьев. Да, о, это гарно, с таким белым забарвлением листочков. И барвинок. По краю барвинок причепився. Так, поки чекає барвинок. А в нас дві такі хости. Як ми їх розподілимо, щоб сформувати квітничок? Ну, одну можна садити здесь. Отут. Отут, да. Отак? Да. Угу. Ну, розкажіть трішки про цю хосту. Що таке взагалі хоста? Вона квітує, не квітує? Хоста цвіте красивими голубими цвітами. Вот. І коли хости багато, ці цвіти створюють такий какой красивий ореол цвітов. Угу. Якої глибини ямку викопувати? Не глибокою, на штик лопати. В діаметрі? В діаметрі теж на штик. Є. Тобто лопатою великою викопав. Вот. Полити треба. Так. Вот. Так. Поливаємо. Угу. Отак достатньо було. Достатньо, да. Достатньо. Так, спекотний такий сьогодні день у нас. Значить, у нас тут кілька, ну, в одному кущику ніби як кілька. Їх не треба розділяти. Если мы хотим, чтобы это сразу получился большой куст, то, ага, можно разделить, можно на не разделять. Не разделяем тоді. Да. Мы же сразу хотим, чтобы у нас квітничок такий гарний, да, был, правильно? Да, тогда можно не разделять. Но в принципе можно садить по одному растению. Ну, и тогда чином у нас будет много, на следующий год будет много хост. Ну, тобто таким чином мы размножим его фактично. Да, она таким образом размножается. И... Є, так? Красиво росте. Ну, поки я викопую ямку під копитняк, ще кілька слів скажіть про хосту. Вони є різних видів. Якісь квітують, оце, до речі, вона буде квітувати, да, так? Да, а це, да, страшно чи не страшно? Скільки критично, що ми її висаджуємо в період, коли вона починає квітувати? Ну, у нас так сложилось время, що... Ну, обставини різні бувають. Наскільки критично пересаджувати рослину, коли вона квітує? Вона прийметься взагалі? Буде квітувати, да, чи ні? Вона прийметься і буде цвісти навіть після пересадки. Угу. Тобто хоста – це дуже
такое неприхотливое растение. Дальше мы высадим копытняк, который мы тоже взяли в лесу. Так, викопаний з лісу. Поки я буду працювати, розкажіть кілька слів про копитняк. Що це за рослинка? Это, в принципе, лекарственное растение. Оно помогает от многих болезней. И оно имеет очень красивые, блестящие листья. Ну, растет тоже на лесной почве. Вот, совершенно неприхотливое. Вот. Размножуется каким чином? Оно размножуется корневищами. У нее корневища очень мощные. Оно ось дает, продемонструю зараз кореневу систему. Дает поросль. Вот. Так, такими галявинками прям, да, можно выкопывать? Оно, да. Оно растет очень невысокое. Значит, ямку мы выкопали довольно глубокую, можно немножко засыпать. Так. Оно не сильно глубоко у него корни. Добре, вот. Що ви сказали. Бачите, ви стежите, ви розказуєте, а стежите за моїми діями, ну, так? Да. Да, да, я зрозуміла. Да. Так, в нас тут черв'як, це що? Це червь дождєвий, він полезен. Залишати його тут? Залишаємо тут. Ну йди назад, додому. Так, квітує копитняк, не квітує? Значить, він цвіте і розмножається ще й цвітами, але я ніколи не бачив його цвітів. Ага, як же ви знаєте, що він квітує? В книжці ми читали, що він цвіте. В літературі описують, що да. він квітує, але да. ви в себе на ділянці жодного разу не спостерігали. У нього настільки мелкі цвіти, видать, що їх не видно. У нього просто красиві листя. Так, це не глибоко я посадила, так? Керуйте. Нормально. Ми його зараз немножко, нужно немножко його буде зараз присипемо і чуть-чуть приподнімемо. Так. Вот так, да. Все отлично. И вот так, да? Да. О, все, так ему будет добре. Да. Теперь на переднем плане можно посадить примулу. Угу. Вот здесь. Так, коротко про примулу. Это первоцвет, так? Это первоцвет, и он тоже цветет до распускания листьев. Вот. Поэтому пока распустятся деревья, она отцветет и будет... В тени добре у нас будет просто зелені листочки. Будут просто зеленые да. листочки. А весной она будет нас радовать. Які шкідники, хвороби вражають примулу? Примхлива, не примхлива ця квітка? Это абсолютно неприхотливое растение. Весной красиво цветет. Це якого кольору у нас примула? Это лесная примула, она желтая. Ну, ми не можемо зараз цього бачити, бо звісно, що у нас да, не весна. Так, вона вже цвіла. Є її, от там, семена вже. Вот. Ось насіння. Так, да, це семена примули. Ось. Вот. Вона теж може сама насіватися здесь, і здесь буде багато цих примул. Тобто ми фактично зараз формуємо квітник, да. але з урахуванням, що він у нас буде розростатися. Да, чи да. не будуть заважати рослинки одна одній, коли вони розростуться? Значить, якщо вони будуть мішати друг другу, їх потрібно просто ограничувати. Проріджувати. Проріджувати, да. От так все не хитро зовсім, да? Так. Так. Конечно, барвинок бы желательно посадить здесь. А чому саме тут барвинок висаджуємо? За яким принципом ми зараз формуємо нашу тіньову, тіньовий квітник? Принцип тут такой. Здесь заполняем это место. Вот. Барвинок низкорослый, он расползается во все стороны. И будет расти под эти листья, будут под этими цветами. Вот, и это будет как бы подстилочка под остальные цветы. Отже, принцип у нас такий. Рослини, які масштабні, які високі, ми садимо по задньому плану. Рослинки, які є низкорослі або які в'ються по ґрунту, ми садимо по передньому плану. Правильно, Юрій Григорович? Так, так. Так, трішки про барвінок два слова скажіть, Юрій Григорович. У него очень красивые голубые цветы ранней весной, еще когда ничего не цветет, а он уже радует нас первыми своими цветочками.
Вот. Ну... И очень красивые у него, он создает очень красивый коврик. Вот. Ну, барвінок, поправте мене, якщо я помиляюся, але, здається, він також має здатність, як і очіток, який ви казали, що треба його уникати. Барвінок теж, він розповзається, його... Ні, він так не розповзається. Він локально досить розповзає. Локально, так. Да. Він образує коврик, але цей коврик на місці. А цей очіток, о котором я вам говорив, що його не можна садити, вот, він заповняє весь участок, і не тільки свій, але й сусідній. Я дякую вам за інформацію. Сподіваюся, що ця інформація була корисною також для вас. Якщо ви хочете мати тіньовий квітничок, абсолютно невибагливий у догляді, тоді ось, будь ласка, як то кажуть, лайфхак. Ось ми вам показали мінімум квітів, які можна висаджувати, для того, щоб у вас і в тіні, під кущиком чи під деревом було завжди зелено і гарно. На цьому в мене все. Експериментуйте, нехай ваші ділянки будуть гарні, а на душі радісно. До нових зустрічей!